інформаційний день на п'ятому. У студії працює Ярина Матвіїв. Міські корки на вулицях міста – це проблема приватного транспорту чи все ж таки міських транспортників? Будемо з'ясовувати зараз це питання з нашою гостею, пані Анастасія Карп'як, громадська активістка і член громадської організації «За міський транспорт». Пані Анастасія, вітаю вас. Доброго дня. Раді бачити наші студії. Ну, бачите, так, години львів'яни часто витрачають на це стояння в цих корках міських зранку, коли їдуть на роботу, ввечері, коли їдуть з роботи. Трафіки в нас вже такі, як в середньостатистичному європейському місті. В чому проблема? Проблема в тому, що машин забагато, чи тому, що розв'язка погана? Ну, насправді, чесно кажучи, у Львові корки є більше, ніж в середньостатистичному європейському місті, про яке ми говоримо. Тому що, щоб ви розуміли картину, приблизно кожен четвертий, п'ятий українець має автомобіль. Тобто це є 200 автомобілів на 1000 душ населення. Коли ми говоримо про супервелосипедну країну Нідерланди, там цей показник 530 автомобілів на 1000 населення. Тобто тоді, коли ми говоримо про рівень автомобілізації, те, що всі купують машини і всі хочуть їхати ними на роботу, це проблема, яка не виникла тут сьогодні, зараз у Львові чи в якомусь іншому європейському місті. Є інша проблема, яка називається, якщо в Нідерландах є альтернативні способи добратися на роботу, на навчання, в школу, в садочок, то у Львові, на жаль, ці альтернативні способи дуже обмежені і не конче правильно зорганізовані. Тому ми отримуємо ці так звані наші затори, корки. І фактично, як результат ми отримуємо брудну екологію, як результат ми отримуємо те, що люди замість того, щоб працювати, для того, щоб заробляти гроші і потім можна було розвивати місто, ми отримуємо по годині, по півтори. Кожного дня люди втрачають на те, що вони просто-напросто не можуть добратися до того чи іншого місця. Йдеться про інфраструктуру міського громадського транспорту, напевно, так? Ви зараз сказали. Відсутність міських поїздів, які є в багатьох містах Європи. Ну, метро вже ми знаємо, так, львівське метро, славнозвісне, якого, можливо, ніколи не буде, хоча гіпотетично його можна збудувати. Ну і трамваї, тролейбуси, мабуть, теж. Я не знаю, я знаю, наприклад, що в Парижі, якщо люди по центрі або на роботу добираються автомобілем, вважають, що вони мають в дуже поганому кварталі автомобіль, де немає лінії метро, і вони нещасні, мусять їздити машинами. Та. Насправді, в Парижі я мала можливість там перебувати і користуватися саме громадським транспортом. Так, це справді неймовірно добре зорганізована система метро, трамваїв і автобусів, де в тебе фізично немає потреби брати автомобіль, тому що автомобілем це довго, автомобілем це є коштовно, і автомобілем ти стоїш в досить великих корках-заторах, але ти маєш добру альтернативу, яка називається чітко продумана система метрополітену, яка прив'язана до всіх зупинок, так званих трансферних зупинок іншого громадського транспорту, чи то трамваї, чи то є тролейбуси, чи то є автобуси. Тобто, фактично, ти зранку, виходячи з роботи, можеш чітко розпланувати свій графік. Ти знаєш, що в 7:35 у тебе буде твоя електричка, в 8:00 ти пересядеш на інший транспортний засіб, і в 8:30 ти будеш на роботі. В нас, на жаль, якщо ти користуєшся громадським транспортом, ти постійно маєш лотерею. Попаду, не попаду, встигну, не встигну, влізу, не влізу, зрештою, приїде сьогодні мій автобус чи не приїде сьогодні мій автобус. Тобто люди, для яких їхній час є дорогий, для яких час є вартісний, просто-напросто не можуть собі дозволити користуватися громадським транспортом, тому що він є ненадійний. Добре, як вирішити цю проблему і, власне, чому вона є ця проблема? Чому її досі ніхто не вирішив? Чи це так складно провести мудро-грамотну мережу громадського транспорту, запустити великі автобуси, провести трамвайні колії, так, ще тролейбуси, можливо, додати. Не знаю, міський поїзд Добрюхович. Міський поїзд Добрюхович, Довинник. Нормальних європейських містах. Можна навіть авіасполучення організувати, але це все буде без сенсу, поки не буде комплексної стратегії. І не лише на папері, тому що на папері ми вже навчилися малювати, в нас є плани, графіки і все решту. Але коли доходить мова до практики, то чомусь ми зразу забуваємо про нашу стратегію, і вона плавно обходиться, оминається, і ті місця, які би мали використовуватися для транспортних розв'язок, для прикладу, можуть віддаватися для будівництва нових житлових кварталів. Так само, коли будуються нові житлові квартали,
не пристосовується до того відповідно вулиці. Тобто, якщо це була вуличка, на якій жило 3 тисячі населення, це є одна потреба в пропускній здатності вулиці, одна потреба в перевезеннях, в кількості громадського транспорту. А коли потім на цей район до 3 тисяч додається ще якийсь житловий комплекс, який має сам 5 тисяч мешканців потенційних, то, звичайно, що інфраструктура, розрахована на 3, не дасть собі раду справитися з 5 тисячами, яких треба зранку завести, а ввечері забрати. Тобто кількість населення Львова збільшується, кількість приміських зон теж зростають, так? А проблема транспорту лишається та, яка була 10 років тому або навіть більше, і нічого не зрушується в цій системі. Я наведу такий невеликий приклад. Тобто, все життя жила на вулиці Пасічній, і так сталося, що і навчання, і робота були пов'язані з тим, що мені потрібно було їхати в напрямку Степана Бандери. І фактично, ще навіть тато мій возив нас завжди в центр через вулицю Личаківську. І 15 років тому там навіть не було світлофора. Тобто, фактично, Винники було невеличке містечко попри Львів, яке не мало такого серйозного транспортного сполучення, і фактично не було настільки інтегроване в життя міста, як це є сьогодні. Зараз ми маємо динамічно центр, який динамічно розвивається. Тобто Винники за останні 4 роки мають приріст населення 15%. Тобто це є дуже великий приріст населення. Тобто там будується житло, туди переїжджають жити люди з Львова, які хочуть жити, наприклад, в Осідняках, тому що у Львові ти не маєш можливості таке житло придбати. І фактично Винники стають повністю інтегровані в життя Львова. А в той же момент та дорога, яка була 15 років, обслуговувала Пасічну і Винники, та дорога залишається сьогодні. Хоча потреби і навантаженість на цю дорогу постійно зростають. І ми мали 2 роки тому реконструкцію вулиці Личаківської, яка фактично є зв'язковою між мікрорайоном Пасічним і Винниками. І, на жаль, замість того, щоб думати, яким чином змінити смуги руху, тобто яким чином десь розширити, десь, можливо, звузити, можливо, об'єднати трамвайні колії разом з смугою руху для громадського транспорту, ці речі не були зроблені. І навіть та дорога, яка мала одну ширину, вона мала поза 10 метрів, зараз є скорочена і має близько 8-9 метрів в перерізі. Тобто навіть якась така елементарна річ, яку б не можна було допустити, все рівно було прийнято рішення про те, що дорогу потрібно звузити. І ці ж самі Винники, колись трамвай ходив. Не трамвай. До кінця Личаківської доїжджав там далі вниз. Там були колії прокладені. До кінця Личаківської, це є кінцева трамвай 2, трамвай 7, тобто вона надалі функціонує, тобто трамваї туди їздять, а далі була вузькоколійка, але я про це не можу. Зараз вона знаходиться в занедбаному стані. Я знаю, що є ідея про те, щоб відновити там рух трамваїв, хоча це дуже довгострокова перспектива, і, на жаль, зараз ніхто цим питанням не займається. А те, яким чином завести кожного ранку 17 тисяч людей з Винник до Львова, і навпаки, про це ніхто не думає. Не думає, так. Маршрутки переповнені і великі-великі корки з Винник до Львова з автомобілів. Маємо відеосюжет, давайте його переглянемо, загалом про ситуацію з транспортом у Львові і продовжимо нашу розмову. Останнім часом у львів'ян чимало нарікань на господарку міста. Вічна квестія зі сміттям та транспортом набуває все більших масштабів. А дорогами, якщо б вони були рівними, краще вже на самокаті пересуватися. Так швидше буде. Столиця Галичини стала чистішою і привітнішою, хіба що для туристів. А на львів'ян вона вже тисне масовими неконтрольованими забудовами, до яких інфраструктура зовсім не готова. Через будівельний бум уже маємо чимало втрачених історичних частин міста. Для фахівців воно стає потворою. Це настільки агресивно. Це настільки, знаєте, так не по-людськи, це настільки без елементарної поваги до цього міста, яке фахівці внесли до списку ЮНЕСКО. Від новобудов Львів тріщить, екологія волає про допомогу, дороги перетворилися на виставки автомобілів, люди годинами задихаються в маршрутках, а на вулиці повернувся звичний сморід. Бо очисні споруди і так не витримували навантажень, а тепер вони ризикують вибухнути лайном. Місту потрібен не популіст, а господарник, який знається на місцевому самоврядуванні. Той, хто тут жив і працював, бо Львів – особливе місто. Коли голова міської ради, по суті, та міський голова, в час засідання міської ради, в час пленарного засідання вже сидить на диванчику в студії 1+1 в Києві, це перепрошую, це зовсім неповага до своїх же ж містян, до своїх депутатів. Міський голова насамперед повинен бути управлінцем, але й про політику не забувати. Наступні місцеві вибори керівництво держави розглядає як
можливість повної узурпації влади. Наступ на місцеве самоврядування вже розпочався. І схиляти голову в очікуванні якихось преференцій – не вихід. А Львів завжди стояв на захисті демократії та національних інтересів. Тому й керувати ним повинна людина, якій ці ідеали ближче від власної сорочки. Людина, яка буде хороший патріот і управлінець, яка, напевне, буде працювати на український інтерес, тому що Львів в політичному сенсі для України є надважливе місто, можливо, навіть важливіше в чомусь, ніж Київ. І тому, наскільки тут буде якісна патріотична влада, наскільки тут буде новий мер, патріот і добрий управлінець, буде дуже сильно залежати загалом клімат на всій Західній Україні, тому що всі дивляться на місто Львів, яка тут є політика. Станом на сьогодні жодної якісної проукраїнської політики в стінах Львівської міської ради немає. Не було чіткої позиції там і під час президентських виборів. Але теперішній міський голова, за його ж заявами, вже й не має наміру більше керувати Львовом, бо хоче зайнятися питаннями загальнодержавними. Тож незабаром маємо обрати іншого, гідного мера. Так, ну поки там політика на горі вирішується, хто буде мером, будуть вибори, не будуть вибори, як це все буде відбуватися. Щодень ми живемо в цьому місті, добираємося на роботу, їдемо з роботи додому. І, зокрема, на Личаківській щось таке твориться теж недобре, хоча там ремонт зроблений, і всі сподівалися, що це буде таке спасіння для Львова, всі будуть їхати по Личаківській, оминати корки. І ти їдеш по Личаківській і знову стоїш в корку. Чому така ситуація? Ну, тому що на Пасічній ми маємо вже зараз 19 тисяч людей, які живуть саме по вулиці Пасічній. І логічно, що найшвидша дорога до центру, і зрештою не лише до центру. Ми часто чуємо про те, що от Личаківська трошки тепер сповільнився рух, всі стараються її оминати, значить в центрі корків не буде. Насправді Личаківська виконує функцію не лише вулиці, яка їде до центру, хоча багато людей справді туди рухається. Личаківська – це є в'їзна брама в місто Львів, яка обслуговує всі ближні населені пункти. Це є Лисиничі, це є Винники, це є багато інших сіл і селищ в нашому районі. Ну і плюс це є вулиця, яка обслуговує місто Львів, яка обслуговує 20 тисяч людей, які живуть на Пасічній. І це навіть без житлового масиву Пасічний, на якому так само ще десятки тисяч людей мають проживати. Я говорю про ділянку до Джорджа Вашингтона, тобто фактично про стару Пасічну. Ну також і транспортна мережа на Сихів Личаківська вже зараз виконує функцію. Насправді Сихів оминає Личаківську і через корки на Личаківській страждає в тому числі Сихів, тому що раніше так було заведено, що фактично район Пасічної, Личаківської, Винник завжди користувався транспортною артерією Личаківська, а ті, які жили на Зеленій і в напрямку Сихова, більше використовували саме вулицю Зелену. Сьогодні, розуміючи, що Личаківська стоїть, а стоїть, якщо немає дощу, немає жодних аварій і взагалі все рухається прекрасно, тобто середній час ранкового простою – це є 20 хвилин часу. Тобто 20 хвилин, чи ти їдеш з Винник, чи ти їдеш з Пасічної, це однакова кількість. Ну і люди, які живуть на Пасічній, зранку відкривають Google карти і бачать, ну чому я буду їхати на Личаківську, яка постійно стоїть, якщо я можу швидше, хоч довшою дорогою, об'їхати по Зеленій. І як результат, люди з Пасічної навантажують вулицю Зелену, і вона мала би обслуговувати Сихів, а вона насправді більше обслуговує жителів даного району. І потім всі вливаються в возеньку Франка, і там всі вливаються в Франка, вливається в Костя Левицького. Хоча, якщо би було якісно організовано перехрестя Пасічна-Личаківська, то дуже багато би людей, яким потрібно їхати в напрямку Богдана Хмельницького та інших вулиць цієї сторони, Брюхович, тобто вони би фактично їхали не в центр, фактично ти живеш на Пасічній, тобі потрібно їхати в Брюховичі, ти їдеш через центр. Ну це ж не мудро, тобто ти мусиш об'їжджати цю ділянку дороги через якесь середнє кільце, зовнішнє кільце. Тобто має бути якийсь об'їзд центру. Навіщо, якщо тобі не потрібен центр, навіщо тобі в нього взагалі в'їжджати? А транспортна артерія так побудована в місті Львові, що ти фактично хочеш, не хочеш, ти заїжджаєш в центр, стаєш в загальний спільний центр. І оглядаєш старе місто. Пані Анастасія, ви давали пропозиції свої в мерію стосовно транспортної розв'язки вулиці Личаківської. Вас не почули, я так розумію. Свого часу, ще рік до початку реконструкції я звернулася з листом в міську раду про те, що ми знаємо, що буде реконструкція вулиці. Будь ласка, покажіть нам план, от
яким чином буде здійснюватися ремонт на вулиці, яка буде розмітка, які будуть смуги, тобто, можливо, десь стояночні місця зробити, можливо, якісь інші будуть пропозиції від місцевого населення. Тобто, ми радо чекаємо цієї реконструкції, але покажіть, будь ласка, які у вас є плани. Відповідь до мене не прийшла ні тоді. Потім, через рік, коли вже ремонт Личаківської був дуже в активному стані, я звернулася з новим листом, бо побачила, що та ділянка, яка вже була зроблена, це від Мечникова до вулиці Мучної, вона була зроблена якось так, ну, трохи не так. Тобто, без місць для паркування автомобілів, зі звуженим дорожнім полотном. Угу. І я звернулася за допомогою до депутатів міської ради, тоді відгукнулася Юлія Гвоздович, тоді відгукнувся Ігор Зінкевич, і ми фактично почали подавати спільні запити про надання інформації, яким же ж буде проєкт реконструкції. Але півроку ще нас далі не чули. І в червні місяці, це вже фактично Личаківська була наполовину зроблена, впав дуже сильний дощ, і місцевих мешканців дуже затопило. Тобто люди побачили, що з цією новою реконструкцією в них підвалах є вода. Тобто, значить, щось не так. Значить, напевно, десь є халява, халтура, по-іншому це не назвеш. І люди прийшли в мерію з вимогою внести зміни до проєкту реконструкції, зрештою додати зливні каналізації і якимось чином іншим діяти, щоб, ну, принаймні, будинки не підтоплювало. І тоді в нас почалася комунікація з мерією, і до наших певних зауваг було прислухано, і фактично ми вже вийшли на якусь трошки на стадію перемовин. І те, що було зроблено вже після консультації з громадськості, тобто фактично вже ближче до верху Личаківської, до перехрестя з Пасічної, нам тоді вдалося домовитися про кишеню для автобусів біля церкви Покрови, тому що, ну, було зорганізовано так, що перехрестя Пасічна Личаківська, яка пропускає більше тисячі автомобілів в годину, не мала кишені для автобуса. Тобто автобус, який зупинявся набрати людей на зупинці, він просто-напросто блокував рух по цілому перехрестю. Тобто, яким чином це було дозволено, я не знаю. Хто робив якесь моделювання, я так само не маю інформації, тому що я просила якісь такі результати моделювання. Мені казали, що, ну, побачите, все буде добре. Тобто не було цього зроблено наперед. І ми тоді цю кишеню вдалося вторгувати в мерії, і нам її зробили. Але багато інших речей, про які ми просили, ну, це вже було пізно, тому що роботи на тих ділянках вже були завершені, і вони не хотіли потім вносити певні корективи в проєкт. Не почули вас. Ну, мені здається, що проблема підземних паркінгів у Львові, вона би була успішно вирішена на тій же ж на горі Личаківської. Можна було робити так підземний паркінг на горі Городоцької. І потім люди собі залишають автомобіль, добираються до центру цим же ж трамваєм, і нема проблем з перевантаженням. Це називається такі перехоплювальні стоянки. Вони є поширені в світі, і здебільшого, ну, люди в Європі особливо рахують гроші, те, що часто в нас не роблять. Тобто не завжди є потреба робити підземний паркінг. Звичайно, коли це центр міста і ти не хочеш робити великої площадки, то красиво завести автомобілі під поверхню. Але коли йде мова про вже спальні райони, такі як от Городоцька, та ж Личаківська з Пасічної на перехресті, достатньо робити наземні стоянки максимум з одним поверхом під землю, тому що це набагато дешевше. Угу. І зрештою, навіть потім от навколо простір можна використовувати для зовнішньої реклами, яка була би дуже на місці, тому що це є фактично такі от хаби перехоплювані транспортних потоків, там багато людей, значить реклама там дуже дорого коштує. Але ми чомусь цього не робимо. Якщо це вигідно Буковелю, який має декілька таких от надземних стоянок, якщо це вигідно фактично всім торговим центрам, то чому місто не може собі дозволити такі от перехоплюючі стоянки зробити? Можливо, комусь у мерії це не вигідно. Так? І від цього страждають львів'яни, страждає місто Львів, від того, що пам'ятки теж руйнуються від цієї великої кількості транспорту, який їде цими старими вулицями. Ну, на жаль, маємо те, що маємо. Не почули вас у мерії, а ну, варто би було дослухатися до громадських активістів. Мусимо прощатися, маємо дуже мало часу. Остання репліка. Я щиро надіюсь на те, що ситуація зміниться, і влада з громадськими активістами буде дивитися в одному напрямку і чути один одного. Так, було би дуже добре від такої співпраці. Думаю, користь була би всім. Дякую вам дуже за участь в нашій програмі. Анастасія Карп'як, громадська активістка, член громадської організації «За якісний транспорт», гість нашої студії. Це інформаційний день на п'ятому. В студії працює Ірина Матвіїв. Thank you.